Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній випуск нашої програми особливий. Зважаючи на те, що два дні тому ми відзначали свято весни та краси, ми вирішили присвятити програму представницям чарівної половини людства. Отже, в ефірі майже жіночий спорт.UA, які підготували для вас у більшості свої мої чарівні колежанки. Не так давно ми розповідали вам про успішний виступ на паралімпійському чемпіонаті світу з легкої атлетики Анастасії Мисник. В Об'єднаних Арабських Еміратах, місті Дубаї, дворазова срібна призерка паралімпійських ігор здобула срібло у штовханні ядра. Не залишилося без нагороди підопічна Олега Соколовського на зимовій першості світу, яка нещодавно завершилася у манежі польського містечка Торок. Тут Настя показала третій результат. Та цього разу на п'єдесталі пошани ми побачили відразу двох кропивничанок. Якщо в Дубаї на свіжому повітрі Вікторія Шпачинська була лише четвертою, то у приміщенні Віка здобула золото і показала найкращий результат сезону в світі. Після повернення додому ми поспілкувалися із нашими легкоатлетками та їх наставником і дізналися про враження від успіху та про плани на майбутнє. Чи очікуваний був саме такий результат для вас, Олеже Миколаєвичу? Ну, результат, то, що будуть наші дівчата на п'єдесталі пошани, я був впевнений, але мене більш цікавило їх особистий результат, який буде показаний на цих змаганнях. Тобто, межа 14 метрів для них є, ну, поки психологічно важка. Ну, з цією задачею справилась Вікторія. Настя, маю надію, справиться на наступних змаганнях. Як проходила підготовка до цих змагань? Який обсяг тренувальної роботи ви виконали і як це сказалося на результат? Якісно пройшов останній навчально-тренувальний збір в Бахмуті, Донецька область, там, де є всі умови для штовхання ядра в закритих приміщеннях. Це майже єдина споруда у нас на Україні, де є всі ці можливості. Інвентар, сектор, багатофункціональний тренажерний зал, де можна вирішувати різні питання підготовки. І досить вдало пройшов цей навчально-тренувальний збір. Вікторія, чи очікувала від себе такого результату, такого гарного виступу? Ні, в принципі, але десь в глибині душі – да. Тому що дуже хороші були тренування, поработали дуже хорошо на техніку. Как бы последнее время все подправилось, в основному в Дубаї все. Техніка так подошла к общему, как ему так сказать. Ну, в общем, что показать хороший результат. Ну, так, чуть-чуть не получилось психологически в Дубаях, но ничего, мы над этим поработали. И, в принципе, результат вышел в Польше. В общем... Як розгортали суперництво у секторі? Наскільки тебе підштовхували до цього результату суперниці? Очень така боротьба у нас була між мною, Настею і Глорією. Да, боротьба була така напряжена, дуже напряжена, психологічно була. Але коли у мене з першої попытки не вийшло, я за сектор вилетіла, а Глорія все-таки толкнула 13-10, у мене не було просто... оставлять ей шанс выйти на первое место, все-таки надо было стремиться ее перегнать. Ну, в принципе, я встала и все, и сработала. Які відчуття були після того, як ви такий результат продемонстрували? Було... На табло я увидела 14-10, не поверила. Потом успокоилась чуть-чуть с эмоциями, все, подошла до... тети, которые записывают, и посмотрела, да, внимательно, что 14-10, ну и все. Как обычно, крики, все как обычно. Все зійшлося, ви пояснюєте це тим, що і техніка, і психологія зійшлися? Да, фізика, техніка і психологія, звісно, да. Все, оно в одно целое сошлось, і все.
Настя, ви собою, мабуть, не дуже задоволені на цих змаганнях. Що сталося, чому не вийшло? Чому не вийшло знову поборотися за золото? Недовольна результатом, тому що не була підготовлена психологічно, скільки роботи було проведено і в Бахмуті, і на чемпіонаті світу, і в Дубаях. Ну, як-то видно було одразу, що і Глорія була теж хорошо підготовлена, і Віка теж. Ну, як-то більше в закритих приміщеннях я не дуже сильно люблю толкати, мені краще на свіжому повітрі. Тому що психологічно там этот, как бы, зал он давит. И результат, который я видела, что у Глории, что у Вики, оно тоже как-то подкосило меня. И вот так получился такой у меня результат. Тобто цією бронзою ви не дуже задоволені, не, так? Ні. Олег Миколаївич, скажіть, будь ласка, все ж таки, де краще спортсменкам штовхати? В яких умовах? В умовах закритого приміщення чи на відкритому повітрі, на стадіоні? Я вважаю, що легка атлетика – це літній вид спорту, і до програми легкої атлетики входить штовхання ядра. Змагання проходять на відкритих аренах, на стадіонах. Я вважаю, що на свіжому повітрі краще змагатися, ніж... А для психологічної впевненості вашої підопічної, яка вперше стала чемпіонкою світу, наскільки це важливо? Ну, для неї це особливо важливо. Вона преодоліла цей рубіж 14 метрів, який для них психологічно був дуже, дуже складний. Як свого часу було 13 метрів для Насті, був рубіж, який ми майже рік не могли ніяк його перешагнути, крокувати далі. А для Насті це є досить серйозний подразник для того, щоб чіткіше виконувати тренерські настанови, виконувати завдання тренерське для того, щоб показувати такі результати. Як умови були для змагань в Польщі? Як вам взагалі змагалося? Дуже хорошо. Тяжеловато психологически, но в принципе бороться есть. Жалко, конечно, что не было этой англичанки чи британки, кто она там. Жалко, что ее не было. Было бы еще такое напряжение, еще больше. Ну ничего. И умовы были. Да, манеж очень хороший, сектор просто классный. Хороший сектор. И сама атмосфера хорошая. Атмосфера чемпіонату світу. Скажіть, наша програма виходить на присвячена Міжнародному жіночому дню. Скажіть, що ви хотіли побажати дівчатам і як ви проводите свій вільний час? Чи є він у вас? Є вільний час. Після тренування приходив додому, поїли, покупалися і спати. Тому що вечором ще одна тренування. Отдыхаем. А вільний час, це вихідні у нас, хто чим займається, то хто вдома сидить, хто там на вулиці, хто в парк, хто в кіно. Ну, куди хоче, туди і йде. То на природу їдемо. Що хотіли б, ну а вас як вільний час? Ну, так же само, в принципі. Якщо дві тренування, то, звісно, тільки відпочиваємо, готуємося до вечірньої тренування, так же само. Ночью готовимся к утренней тренировке, потому что силы надо набираться, а без отдыха ну никак. Ну тоже могу пройтись, как бы... Фильмы какие-то подивитися. Ну да, да, в принципе, такое вот. Ну в основном я дома сижу, стараюсь сидеть дома, так надежнее. Скажите, какие налаштування на цей сезон у вас? Очень боевое такое, ну... Как бы у меня за 14-10 это как бы не результат для меня. Я хочу толкать 14-50 до 15 метров. И я добьюсь все-таки этого. Я себе дала обещание в первую очередь. Это моя мечта. И мечта уже 5 лет длится у меня, эта мечта. Ви суперниці в секторі, у житті, як складаються ваші відносини? Ви не, ось нема заздрощі, коли одна підіймається на п'єдестал, потім інша на вищу сходинку? Ні, у нас
секторе мы, конечно, соперница, а дома там после тренировки мы, ну, как обычно, общаемся, да. не грыземся, ничего это самое. Если я выиграла это самое, а Вика там проиграла, то каждый, даже я выиграла, но я делаю для себя выводы, что надо еще больше тренироваться, больше слушать тренера, установы тренера и понимать то, что ты делаешь. Они вот впустую толкать, не понимая, что ты делаешь, как бы слушаться тренера. Ваша подруга сказала ось свою ціль. Ваша ціль яка? Який результат? На який ви себе відчуваєте? Я как бы цель ставлю то, що взять золото, а в результате цель я себе не, ну, как бы, я, ну, ставлю там, ну, хотя бы, да, 14:50, но как бы на соревнованиях как оно пойдет. И как бы бывает, что как в Дубае 13:48 я толкнула, как, ну, под своей подготовки. А от тепер про підготовку. Олег Миколаївич, як буде подальша підготовка будуватися? Як будете, у вас вже є ліцензія, як будете готуватися до головного старту чотириріччя? Ну, згідно плану підготовки національної збірної команди до Паралімпійських ігор, ми березень місяць тренуємося вдома в Кропивницькому. Квітень місяць у нас запланований навчально-тренувальний збір в Португалії. Травень місяць ми тренуємося теж в Кропивницькому або в Бахмуті, ще не вирішили для себе. Початок червня у нас чемпіонат Європи в Польщі. І в середині червня у нас чемпіонат України або в Кропивницькому, або в Бахмуті, де вже буде остаточно сформована національна паралімпійська збірна з легкої атлетики. І буде надісланий паралімпійський комітет окончательний склад збірної команди для виїзду Токіо на змагання. Скажіть, наскільки у підготовці допоможе ось цей сектор, в якому ми зараз знаходимося, і де вже нарешті може, хоч якісь умови у вас з'явилися тут у рідному місті для тренувань? Ну, я хотів би висловити слова вдячності тим людям, які були причетні до цього, що вони збудували такий, ми будемо казати, шикарний, хороший стадіон. Сектор, який відповідає всім правилам і вимогам правил ІАФ. Я думаю, що це дасть нам змогу максимально приблизити наші тренування до змагальних моментів на змаганнях чемпіонату Європи і паралімпійських ігор. А можна тут змагання проводити? Ну, серед паралімпійців в цьому секторі? Я думаю, що в цьому секторі можна проводити змагання. Він класично збудований правильно, і у нас за спиною сектор для метання диску, диску молоту. Умови хороші. Будемо розглядати умови. Якщо буде складатися все добре, може ми залучимо сюди якусь частину паралімпійської національної команди для проведення навчально-тренувальних зборів. Яка ваша мрія, Олеже Миколаєвичу? У вас вже є і паралімпійська чемпіонка, двічі срібна призерка. У вас багато-багато досягнень. До чого ще можна прагнути? Дві бронзи. Я дуже хотів би, щоб на п'єдесталі в Токіо були представниці України. А хто буде вище, хто буде нижче, це вже покажуть змагання і як вони будуть тренуватися. Дівчата, які ваші мрії, які на цей сезон? Золото. Поки виграти Токіо. А хто, а якщо одна з вас буде перша, а інша друга? Нічого дуже хорошо. Да. Будемо стремитися к первому, а там уже розіграємо. Головне, щоб не суперники наші були на п'єдесталі. Головне, щоб ми наш прапор. Наш прапор, України. Да. Не може не радувати те, що кропивницькі легкоатлетки вже вибороли паралімпійські ліцензії і будуть представляти Україну на головному старті чотириріччя в Токіо. А про інші досягнення та проблеми спортивної Кіровоградщини моя колега Ірина Вернигора дізналася у спортивної очільниці області Уляни Соколенко.
Скажіть, будь ласка, от всі звикли до того, що спорт пов'язаний з чоловіками. А вам, як жінці, наскільки важко працювати в колективі з чоловіками? Як ви з ними знаходили спільну мову? Можливо, звикали? Ви знаєте, часто задають такі питання. Дійсно, хочу і підтверджую те, що чоловіків дуже багато. Але, ну, ви знаєте, як кожний керівник, тут, мабуть, не визначають, чи це жінка, чи чоловік, це є керівник. Тому, ну, робота є робота, тут треба знаходити спільну мову як з жінками, так і з чоловіками, і зі спортсменами, з тренерами, і будь-якими іншими керівниками. В тому числі і тими керівниками, які є наді мною. Адже в нас також є і чоловіки, і жінки. Наприклад, Тетяна Григорівна теж жінка-керівник, яка керує нашою галуззю на рівні обласної державної адміністрації. Тому, в принципі, складного тут нічого нема. Не було ніколи ніяких там непорозумінь, конфліктів? Ну, це скрізь таке буває, але, ну, намагаємося знайти компроміс, скажімо так. Угу. Розкажіть про успіхи наших спортсменів і, можливо, з якими проблемами вони зараз стикаються? Ну, якщо аналізувати минулий рік, то дуже вдало у нас традиційно виступали бейсбол, софтбол, легка атлетика. Олег Дерещук, який сьогодні зірка номер один нашої області, я думаю, що один з найкращих стрибунів України і, ну, скажімо так, Європи, тому що певні змагання дають про це казати впевнено. Непогано виступили в минулому році боксери. Навіть, я скажу, дві дівчини-боксерки, хоча навіть, да, бокс – такий чоловічий вид спорту, але жінки вдало дають. Там і Аміна Булах, на жаль, вже пішла в той світ, і Юлія Філіпова. Непогано у нас виступили дівчата, до речі, з важкої атлетики. От якось у нас нонсенс в області чоловіків важку атлетику важко затягнути, а жінки, ну, просто дають гарні результати. Є певні проблеми, і, мабуть, це не той рівень, на який ми сподівалися, адже в нас, в принципі, вже 3 роки ми реконструюємо основну нашу спортивну базу, це спортивний комплекс «Дюшор-2». І це дається в знаки, тобто важко знайти місце, важко підготуватися спортсменам навіть на виїздах, на навчально-тренувальних зборах в інших містах. Все ж таки, вдома краще готуватися, воно якось і стіни допомагають. Тому, але можу не сказати, що в нас поганий рік був, ну, досить стабільний. До речі, як ідуть справи з реконструкцією, коли вона закінчиться, можливо, знаєте? Ну, ми всі сподіваємося і позитивно на це дивимося, що 1 вересня ми відкриємо цей комплекс. Я думаю, що основна споруда – це зал, він має бути готовий. На сьогодні, в принципі, для цього все є. Фінансові ресурси, як з державного бюджету, так і з обласного бюджету. Є визначено графік, є перелік робіт, відпрацьовані всі питання, що стосуються підрядників, субпідрядників. Тобто, ну, сказати про те, що там нічого не зроблено для того, щоб впевнено стверджувати про те, що він відкриється 1 вересня, я не можу. Все-таки, ну, хочу сподіватися, що це станеться. Тим більше, що цього бажає багато людей, я думаю, воно здійсниться вже в цьому році. Так, будемо сподіватися. Які у нас олімпійські та паралімпійські перспективи? Не хочу розкривати всі карти, але я сподіваюся, що в нас буде один кандидат на ці олімпійські ігри. Знову ж таки, незважаючи на всі складнощі, які були останній олімпійський цикл, ми сподіваємось, не буду оголошувати, тому що це поки що такі сподівання. А стосовно паралімпійських ігор, то це традиційно сильні спортсмени у нас в легкій атлетиці, Тимисник Анастасія Шпачинська, це Ольга Свідерська, Дервінський, це спортсмени з плавання, де тренує Олена Кузнецова, і легка атлетів Олег Соколовський. Це традиційно сильні спортсмени, які будуть представлені в збірній Україні на паралімпійських іграх. Ми знаємо про зміни у області в самій структурі управління, що спорт об'єднали з культурою. Чи позначиться це якось на продуктивності роботи? Ну, ви знаєте, спорт завжди в різні такі структури нас, з різними структурами нас об'єднують, але я вам скажу, що останні 5 років ми були з освітою. Я не можу сказати, що це додало нам якогось результату в спорті, чи там ми набули досить сучасної матеріально-технічної бази завдяки там поєднанню з освітою. Навряд чи. Ну, як для себе, як для керівника, я цього не бачу. Як буде з культурою, мені важко сказати. Але, ну, на рівні, якщо сьогодні на рівні державних, вже от 2 дні ми знаємо про те, що
буде створено і вже створюється Міністерство молоді та спорту, тобто повертається назад, то у нас в області, я думаю, що поки ще це питання залишається на рівні об'єднання з культурою. Це дуже складні процеси, і вони досить негативно впливають на сам підготовчий процес спортсменів. Це рахунки, це нове управління, це статутні документи, переведення працівників, там, припинення фінансування. Тобто це, ну, воно не дуже, скажімо так, впливає гарно. Як воно буде з культурою, ми побачимо. Але, в принципі, та кількість людей, яка в нас була от зараз в освіті, в тій кількості ми переходимо. Звісно, річ, що тенденції в державі стосовно зменшення державних апаратів, державних службовців. Тобто тут ми також, ну, зазнали, що в нас дещо відділ скорочений буде, тобто не буде у нас окремого відділу спорту, як це було раніше, а буде об'єднаний відділ молоді і спорту. В принципі, ті люди, які сьогодні працюють, вони залишаються на своїх посадах, але в іншому управлінні. А стосовно того, що вже об'єднали культуру зі спортом, ну я вважаю, вже буде зараз відокремлено Міністерство молоді та спорту, та я впевнений, що потрібно вже на місцевому рівні вже розділити культуру зі спортом, щоб спорт і молодь було вже окремо. Як вам новина про нового спортивного міністра? Ну, скажімо так, перше, що про що я подумала, це людина, яка, ну, щонайменше пройшла всі щабелі, ну, скажімо, всіх напрямків в спорті. Від початківця до тренера збірної команди, до високих результатів, які дали можливість представити його вид спорту на Олімпійських іграх. Тобто це людина, яка знає повністю всі процеси внутрі, скажімо так. І я сподіваюся, що якщо людина цим всім, це все пережила, то я думаю, що вона знає, що робити. Ну, якщо аналізувати попередніх міністрів, я не буду там критикувати або казати, що там гарно вони працювали. Певні є і позитивні були моменти, як їх в якості менеджерів. Але я думаю, що спортивна людина все ж таки, ну, додасть спорту, я думаю, що якщо він буде дійсно міністром, і дійсно це буде не один рік, і не на півроку, тому що ви ж бачите, сьогодні назначають, завтра звільняють. Якщо ця людина хоча б олімпійський цикл пропрацює, я думаю, що на Олімпіаді ми побачимо результати. Все ж таки, щонайменше вона розуміється. Спортсмена краще розуміє. А як думаєте, чи вплине це якось на підготовку до Олімпіади? До цієї, що в цьому році? Я думаю, навряд чи, тому що Олімпіада ось уже, це все останні вже процеси, тобто тут вплинути якось на саму підготовку навряд чи. Тут залишилося кілька місяців і вже на фінальній стадії. Ну, можливо, десь якимось фінансуванням, або краще організувати перебування спортсменів на Олімпіаді, або, ну, я думаю, лише отаким, можливо. Але я навряд чи, я не думаю, що це вплине, там, тому що цей процес досить тривалий. Це 2 роки, я думаю, що найменше плідної роботи треба було провести, щоб сьогодні казати, що да, це вплине. Сьогодні ці всі процеси запущені, вони просто мають відбутися і все. Що важливо, щоб всі регіони розвивалися, щоб в вашому регіоні був спорт, він розвивався, щоб влада допомагала спорту, і ми будемо з свого боку теж вам допомагати. На останньому засіданні виконкому Української асоціації футболу було прийнято знакове рішення про те, що вже з сезону 2021-2022 років усі клуби елітного дивізіону обов'язково матимуть жіночі футбольні команди. В тому, що наша область має чудові жіночі футбольні перспективи, ми мали можливість переконатися, відвідавши турніри з футзалу, який відбувся минулої суботи з нагоди Міжнародного жіночого дня. Якщо ви думаєте, що жіночий футзал менш емоційний, цікавий та захоплюючий, ніж чоловічий, ви дуже помиляєтесь. Не вірите? Давайте в цьому переконаємось. У спортивному залі Кропивницького коледжу механізації сільського господарства змагалися 6 команд. За рішенням організаторів турніру, кропивничанки виявляли кращих у матчах між собою, а представниці районів грали у своєму турнірі. Причини саме такого суперництва пояснив керманич обласного жіночого футболу Олексій Стрільцов.
Как бы там ни было, команды с района чуть меньше подготовлены. И чтобы не было, ну, более интересен был турнир в каждой из групп, то мы решили провести такой турнир областной. Он получился у нас первенство области, где участвовали Новгородка, участвовала Александровка и Долинская. Это первенство области провели по футзалу. А среди первенства города, среди городских команд. Головне, що тут вдалося побачити, це те, що дівчата грали самовіддано, наполегливо та з великим бажанням. Та й у технічному і тактичному плані наші футзалістки намагалися виконувати побажання своїх наставників. Серед кропивницьких команд свої перші матчі у Вікторії виграли Багіра та Грант. А у вирішальній зустрічі Грант, який представляв коледж механізації сільського господарства, уже в дебюті забезпечив собі перевагу в два м'ячі. Та підопічні Олексія Стрельцова змогли відіграти один гол. По перерві грандеси знову забили. Суперниці скоротили рівновагу, але переможна крапка залишилася за дівчатами Ігоря Мережаного. 4-2. Отже, переможцем футзальної першості Кропивницького став Грань. Враження дуже позитивне, і ви знаєте, я дуже щаслива за те, що футбол в Кіровоградській області процвітає, і що географія футболу, вона також розширюється, розумієте, і що на зміну більш досвідченим гравцям приходять гравці молоді, де є потенціал, де є перспектива, і це радує. А за рахунок чого ваша команда перемогла сьогодні? За рахунок самовідваги, за рахунок злаженості дій і також настанов тренера. Ви бачите у жіночому футболі, футзалі майбутнє тут на Кіровоградщині, взагалі в Україні? На Кіровоградщині бачу, однозначно бачу на Кіровоградщині. Але цим потрібно займатися. Я хочу зробити посил, щоб на це звернули увагу, на жіночий футбол звернули увагу. Якби він розвивався і не тільки на началах, аматорських началах, але також і професійних. У змаганні футзалісток із районів Кіровоградщини «Дельта» та «Сокіл» переграли суперниць із Новгородки. У фіналі спочатку попереду були дівчата із Долинської 2-0. А у другому таймі футзалісткам з Олександрівки та села Підлісне вдалося таки схилити шальки Терезів на свій бік. 4-2. А чому саме футзал вибрали? Що вам подобається в цій? Ми любимо футбол. Футбол – це моя життя. Я горжусь тим, що я граю в футбол. А перемогли за рахунок чого? Ну, як сказати, було важко, бо ми давно не грали в футбол. А якби більш зіграніше були, можна було б лучші результати показати. На церемонії нагородження свої нагороди, дипломи та кубки отримали учасниці, переможці та призери. Спеціальні призи вручили кращим гравчиням у складі кожної з команд: Антоніні Швець Грант, Єлизаветі Міхайлюк Багіра, Катерині Соколенко Вікторія, Ірині Саврак Сокіл, Лідії Возник Дельта, Олені Кумпан Новгородка. Кращим голкіпером турніру визнана Яна Терещенка із Гранту. А приз найкращого гравця змагань отримала Лера Чергінець із Дельти. Ну й оплесками вітали наймолодшу гравчиню футзального жіночого свята Поліну Панченко із Новгородки. Організатори ж залишилися задоволені рівнем підготовки команд та якістю гри, яку продемонстрували учасниці жіночого футзального турніру. У нас всі команди, як говориться, на карандаші, ми їх знаємо, як у нас розвивається женський футбол. Просто сложности были в том, что сейчас моей команде негде заниматься. Поэтому немножко в этом только соль. А так девчата все восприняли турнир на ура. Уровень турнира, учитывая, что даже они многие не тренируются, сейчас не было особой возможности подготовиться, то уровень турнира, я считаю, высокий. Наш наступний сюжет також присвячений мріям. Адже дівчата, які минулого тижня змагались у Кропивницькому, мріють стати дефлімпійськими чемпіонками з баскетболу. А поки що вони набиралися досвіду і виявляли найкращих на чемпіонаті України серед дівчат не старше 19 років.
На майданчик факультету фізвиховання Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка протягом 3 днів виходили 3 команди. Мета цих змагань у 19 – це перегляд молодих дівчаток, 16-19 і молодше років для збірної України. Ближчі цілі нашої збірної, зараз у нас є чемпіонат Європи, нам треба зіграти для того, щоб попасти на Дефлімпійські ігри, так як чемпіонат світу дівчата програли, оскільки склад збірної дуже молодий, дорослі дівчата, яким 30 років виходили заміж, виражали. Це проблема. І тому це майбутнє нашого дефлімпійського баскетболу. Явним фаворитом змагань виглядала збірна Харківської області, яка впевнено здолала суперниць із Донецької області та Кіровоградщини. На думку наставниці харків'янок та дефлімпійської збірної України, такі матчі допомагають краще зібратися та набратися певного ігрового досвіду. Цей матч дає можливість набрати досвіду впевненості в собі. Граючи з такими дівчатами, які не мають досвіду ігрового, ти не знаєш, що від них чекати. І тому вони повинні думати. Якщо не думаючи, можна зіграти і погано. Тому я їм даю завдання там не переміняти видіння, там не приміняти, то грати на певних гравців, на високих, які, щоб не боялися, коли перед ними стоїть маленький гравець, щоб вони впевнені були в собі. Збірна Кіровоградської області у принциповому протиборстві здолала баскетболісток із Донеччини і посіла 2-е місце. Ю-19 приймаючи вихованці спортивної школи РДЮ США і Інваспорт. А навчаються діти в Новомиргородській спеціальній школі. В основному складі діти 8, 9, 10 класів. Завдання наше що? Щоб більше досягти майстерності спортивної. Ну і надалі у нас є такі учениці, які готуються до вступу в вищі учбові заклади, зокрема в Харківську академію фізичної культури. От я думаю, що їм в цьому році повинно повести, щоб вони туди поступили. Ну і продовжувати свою побажання, свою професійну по спеціальності фізичне виховання. Член збірної команди – це Сівакова Анна і Сівакова Анастасія, також наша бувша учениця. І мають президентські стипендії – це Чорнокос Іванна, яка також входить у резерв України, і Сівакова Анна отримують президентську стипендію. У своїх попередніх програмах ми не раз розповідали про різні види східних єдиноборств та наші спортивні успіхи. Але цього разу ми познайомимо вас із нашим національним видом спорту, який не лише гартує, але й виховує. Тим більше, що серед хлопців, які у Кропивницькому займаються бойовим гопаком, є й цілеспрямована і рішуча дівчинка. Я займаюся бойовим гопаком уже 2 роки. 2018 року. Я спочатку ходила на танці в Олену, а зараз я дізналася, що є танець гопак і вирішила піти на бойовий гопак. Що тебе навчив бойовий гопак? І чи не важко тобі з хлопцями? Ти, я бачу, тут одна дівчинка, чи не важко тобі з хлопцями займатися? Чому ти вчишся тут? Ні, мені зовсім не важко. З хлопцями вони, наоборот, сильніші трохи, мені тяжче трохи з ними боротися, і я набуваю навичок, і тут дуже можна легко навчитися різних елементів. А чому саме бойовий гопак? Хто тебе спонукав до занять бойовим гопаком? Мені сказав, що є таке бойове мистецтво, як бойовий гопак, мій старший брат. Я від мого брата це дізналася. Я вирішила піти і спробувати. Мені це сподобалось, я тут залишилася. Чому вас тут вчать? Ми тут здобуваємо силову підготовку, моральну підготовку.
Ми їздимо на різні чемпіонати України. Я здобуваю перші місця. Ну, інколи як виходить, так перші міста, інколи інші міста. І тут можна навчитися дуже різних елементів. Бойовий гапак – українське бойове мистецтво, розроблене на основі елементів традиційного козацького бою, що збереглися в народних танцях та власного досвіду дослідника бойових мистецтв львів'янина Володимира Пилата. Учні шкіл бойового гапака, окрім техніки двобою, вивчають українські національні традиції та обряди, опановують мистецтво співу і танцю, гри на музичних інструментах. Гопаківці виховуються на засадах державницького патріотизму та загальнолюдської моралі, поваги до старших і пошани до своєї історії. Головною відмінністю бойового гапака від інших видів єдиноборств є дійове виконання низової техніки, тобто робота у присядці. У бойовому гапаку відпрацьована навчально-виховна система, в якій є 8 рівнів майстерності, і 4 з них є напрямками розвитку. Перші 4 рівні майстерності – учнівські – Новик, Жовтяк, Сокіл і Яструб, проміжний Джура та майстерні Козак, Характерник і Волхв. Волхв є найвищим ступенем. У бойовому гопаку є 5 різновидів змагань – однотан, танк-двобій, забава, борня, герц. У нашій області бойовий гапак розвивається з 2010 року. На даний час в обласній школі Меч-Арея під керівництвом головного тренера Олексія Моторного займаються понад 30 учнів від 5 до 20 років. Вихованці школи є призерами чемпіонатів України з бойового гопака та неодноразовими чемпіонами області. Жодне свято в місті не проходить без запальних показових виступів гопаківців зі зброєю та технічних однотанів. Скажи, будь ласка, які в тебе плани є, які в тебе перспективи, до чого ти хочеш прагнути? І, можливо, на що спонукає тебе, яким ти хочеш бути в майбутньому? Я хочу в майбутньому добути в цій кар'єрі самого найвищого. Якщо можна буде, то піду на вчителя бойового мистецтва. І я дуже хочу далі продовжувати займатися тут. Скажи, а чим бойовий гапак відрізняється від інших бойових мистецтв? Тим, що в інших мистецтвах там різні пояси і не така форма. І ще це наш рідний вид мистецтва, а всі інші вони не рідні, не наші рідний вид мистецтва. Не всі мають можливості та й бажання віддавати усі свої сили та й вільний час професіональним заняттям спортом. А ось підтримувати себе в гарній формі для дівчат і жінок зараз, як то кажуть, у тренді. Тож далі мова піде про фітнес і необхідність відчувати себе в позитивному тонусі. Зараз ми знаходимося на тренуванні у фітнес-клубі «Лідер». Дізнаємося більше про фітнес та чому так важливо займатися спортом. Основная цель – это у девушек, у женщин, это, конечно, коррекция фигуры, вот, для того, чтобы увереннее себя чувствовать. Также приходят люди с разными заболеваниями, это искривление позвоночника, это из-за стрессов, плохого сна, вот, чтобы как-то ускорить метаболізм. На думку тренерів, спорт відкриває для вас нові можливості і це допомагає в повсякденному житті. Спортом жизненно необхідно займатися для того, щоб підтримувати тонус свій жизненний, щоб у нас ускорився метаболізм, щоб ми себе повноцінно чувствовали, щоб у нас працювала сердечна мишця, дихальна система. І взагалі спорт допомагає нам в биту, тому що
что мы можем совершать те действия, которые нам нужны. Нагнуться, потянуться, что-то поднять, перенести, и нам это будет легче делать. Ті, хто постійно займається і перемагає себе, обов'язково через деякий час відчувають позитивні зміни. Підтримувати тонус загальний тіла, підтримувати вагу. Під час заняття спортом шкіра стає набагато пружнішою, краще. Ну і головне, щоб тренування приносили вам задоволення і покращували ваше самопочуття. Ви повинні працювати в удовольстві, це повинно вам приносити лично вам не медалі і грамоти, да, а повноцінно для вас улучшать качество вашої житті. Але одним вдосконаленням власного зовнішнього вигляду можна не обмежуватися, адже тренери клубу «Лідер» можуть підготувати своїх підопічних і до спортивних змагань. Викладаю пауерліфтинг, бодібілдинг. І для дівчат це може бути фітнес-бікіні. Я готував дівчат, які приймали участь в чемпіонатах України, Європи з фітнес-бікіні. Тож кожен може обрати для себе спортивні заняття до смаку. Головне зрозуміти, що це вам потрібно, і не зупинятися, а прагнути до постійного самовдосконалення. І хоча весна вже на дворі, на завершення нашої програми ми хочемо розповісти вам про чудові змагання «Спортивна зима». Ці дитячі розваги на Кіровоградщині проводилися обласним центром «Спорт для всіх» уже вдруге і викликали чималу зацікавленість серед учасників. Ну а фінальний етап, що вже традиційно проходив на льодовій ковзанці «Слайс» в обласному центрі, знову став справжнім яскравим святом не лише для дівчат, але й для хлопців. У цікавих стартах взяли участь 10 шкільних збірних із Знам'янка та Кропивницької, Великосеверинівської, Первозванівської, Соколівської, Компаніївської, Дмитрівської, Поміщанської ОТГ та Компаніївського району. Саме вони найкраще показали себе на відбірковій стадії. До складу кожної команди входили по три хлопчика та дівчинки, учнів 5-7 класів. Вони були переможцями перших етапів, де проводили заходи у себе на територіях. І потім переможці приїхали сюди. Хочу також відмітити, що взагалі всіх фізкультурно-оздоровчих заходів «Спортивна зима» у цьому році прийняла участь понад 5,5 тисячі учасників. Змагання «Спортивна зима» на льодовій ковзанці «Слайс» тривали годину. Свої сили юні спортсмени випробували у трьох конкурсах естафеті: хто швидше, снайперському влучанні медбольним м'ячем у ціль та переправі на автомобільній покришці. На відміну від минулого року, організатори трохи урізноманітили конкурси та продовжили дистанцію естафети. Але головне, що діти отримали шалене задоволення від спортивного свята. Це було неймовірно, ці всі змагання, боротьба за перемогу, мені дуже сподобалось. Найкраще визначалися в двох групах – міста та міські ОТГ, сільські, селищні ОТГ та райони. Переможцями стали збірні Компанійської та Поміщанської об'єднаних територіальних громад. Другими фінішували команди з Кропивницького та Компанійського районів, а бронзу здобули знам'янчани та школярі Первозванівської ОТГ. Як думаєш, що вам допомогло сьогодні перемогти? Сила, напруга і допомога друзів. Спасибо нашому тренеру, те, що допомагає, нас підтримує завжди. Наш сьогоднішній жіночий випуск завершено. Ми намагалися трохи здивувати та порадувати наших чарівних, коханих, єдиних, неповторних. Ще раз зі святом вас! Ну і не можу не побажати вам любити спорт і спортсменів, палко вболівати, дивитися наступні випуски нашої програми на телеканалі «Вітер» та інтернет-порталі CBN і бути здоровими. Нехай вам щастить!